такого гарного браслету нам буде треба жемчужинки будь-якого виду та кольору, який вам подобається. У мене все в біжевих тонах. Такий бісер чешський, різних кольорів, тому що будемо ставити ще всередину. Чешський бісер я взяла 10 розміру і 8 розміру. Відповідно, такого ж розміру я взяла золотистий колір чеського бісеру 10 та 8 розміру, щоб ставити всередину. І нам знадобиться леска. Починаємо працювати. Вам буде все видно, але спочатку я поясню, що починаємо з маленького бісеру. Беремо біжевий колір, надягаємо один напроти одного леску і затягуємо. Тепер ставимо по 2 бісера з обох боків, тобто на одну і на іншу леску. Посередині ми поставили золотисту, перевернули і продягаємо через ці 2 бісеринки нашу леску знизу вверх, щоб вийти на верхню. Якщо в якийсь момент вам щось буде незрозуміло, ви зможете подивитися далі. Я декілька квітів детально описую. Тобто ви вже побачите на більш великому бісері, як це робиться. Тепер ми матимемо продягти ще одну бісеринку і ставити її один напроти одної. Зараз я вам покажу, як це правильно зробити. Один напроти одної леску заводимо і затягуємо. Потім по 2 боки лески одягаємо по 2 бісеринки такого самого розміру. Ви бачите, це 8 розмір, він більший, ніж 10. І одягаємо 8 розміру золоту. І не один напроти одного, а вздовж лески продягаємо. Це важливо, тому що потім ми перевернемо і будемо нашу леску розподіляти по обидві сторони через 2 біжеві.
day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is